На календарі 9 січня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 23 хвилини. Місяць у Козерогі йде 29-та місячна доба. За народним календарем 9 січня вшановується пам'ять святого апостола Стефана, який проповідував, підкріплюючи істинність своїх слів, знаменнями і чудесами. Зазвичай цей день був морозним. Прийшов Стефан, на ньому червоний жупан. Наші пращури помітили, якщо 9 січня сніг сипле з неба великими пластівцями, то найближчим часом варто очікувати негоди і відлиги. А ось якою буде погода 9 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 9 січня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вітер південно-східний 2,5 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 100%. В Миколаєві нічна температура мінус 8, а в день плюс 1. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 10, мінус 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках мінус 4, плюс 1.